або на Кейптауні обично. Ну і зараз будемо дивитися, що у нас там за цілі, які нам вони сьогодні зробили, інтересно. Так, тут нам предложення вже приходить. Ну, если честно, слабенькое предложение. 700 жемчуга, 3 пакетика за 328. Да, это печальная картина. Были предложения и получше. Так, награда за чемпионат. Как бачим, тут нам новых приманок на новую рыбу не дают. Аж ніяк. Просто золотые пачки стандартно и все. Може, дають просто, може, я не побачив, може. А, ну, може, вона в конце там була? Ні, не було. Обідненько, звісно, обідненько. Так, дивимося, обратно у нас більший турнір є. О, ну, тут, звісно, круто. Тут нам дають вже аватарик такий приколенький. Да, інтересненько. Ну ладно, ребят, с чего будем начинать? Давайте, наверное, с большого турнира. Чи как вы думаете? Так, что тут за чепухня пришла такая? Мив, да. Мифичная рыба. Она мне не нужна была, ну да ладно. И на том спасибо. У нас, кстати, сегодня открывается событие. Это гладиатор. Возвращается. Давайте поднимемся на него. Кейптаун, гладиатор у нас есть, серии, звезды, очки, ну все круто. Кейптаун, Умбрина на 3400, ясненько, и рыбацкая битва, большой турнир. Да, ребята, давайте подивимся сразу, что у нас в большом турнире. Ну, турнир реально, он большой. Сейчас давайте просто подивимся, я его, если что, так, гладиатор. 3200. Офигеть. Так, давайте начнем, наверное, из цієї рыбки. А, да, соперника уже на 9700 він. У мене колись він був 10000. Ну, це було дуже-дуже давно, і це була, ну, брехня. Так, 9700 есть. Так, 10500 показує. Ой, суперника проблемы із, з рибкою, походу, там, із новою. Ну, буває, да. Так, щось дуже довго тянеться, ай-яй-яй-яй, треба було мгновенним витягнути. Ой, ой, як він там кидає. Ладно, витягну, жесть, конечно. Що там, 11 звезд, 10200, ну, отлично. Так, ну победа есть победа, так что, что такое дело. Да, 3200 я рекорд потянул на новую рыбу, отличненько. Ну, давайте подивимся, что там мне приходит за награда. Так, Умбрина приходит, алмазная награда. Приманки, о, приманки на гладиатора как раз. Приманки на новую рыбу. Можно прокачать теперь вот так сделать на 8 уровень. Есть. І приманки на епічні прийшли. 25 приманок на гладіатора. І тут якась чепуха прийшла по 75 усилень. І приходять награди за собиття на гладіатора тепер. По 50 усилень, приманки також на нього. Також удочки приходять. А приманок скільки? От 15 штук. Ай, дві штуки не хватає мені. Он тут є. З другої серебряної награди теж приманки є, так що я думаю, зараз я його прокачаю. Так, і качаємо. Єсть. Отлічненько. Сьома приманка. Ну, якраз то, що нам треба. Так, ребята, сьома приманка єсть. Давайте подивимося тепер чисто по-быстрому на цілі сьогодні. Що у нас сьогодні? Ну, день 2, це понятно. Там бонуси тянуть, нема моя бонусів, звиняйте. Визови, Умбрина, так, Умбрінчик, ух ти, серії. 3300 потянуть, ну, і не знаю, чи потяну, подивимося.
Эпическая у нас Орляк, эпическая серии, понятно. Такс, ух ты, удочка шестерочка. Ну, последнюю там, я думаю, не взять. Ну, подивимся. Так, с чего починать? Я даже, если честно, не представляю. Наверное, давайте я сейчас еще раз пройду. Тоді сейчас сам там до передпосліднього, якщо в мене получиться, пройду, і ми там тоді продовжимо там рибацьку битву і тому подобне. Тому що сам большой турнір я буду проходити примерно, ну, я думаю, минут 20 так примерно буду проходити. Надіюсь, за цей період потягну на 3300. Ну, звісно, хто значить получиться, ну постараюсь. Так, тут 10400 показує. Опа, на 11 тисяч. Довго дуже вона витягується. Так як немає удочки у мене. Та й удочки не буде, того що я її не зроблю просто-напросто. Давай, давай, давай. Ух ти, довго як. 10300 все. Да, прийце, наверно, мгновенно. Витаскувати, то що витягувати дуже довге удовольствие. Так, ну і є. Ну все, ребята, зараз я проходжу большой турнір. Якщо все нормально буде, продовжимо ми на двох останніх оцих коробках. Так, ребята, в общем, як завжди, тільки ти проходиш за середину большого турніра, жопа просто. Подбирають тобі, ну просто всі із емблемами, значками перших міст. Це просто якийсь капець, вообще. Один лучше другого просто. Віпи, віп, віп, віп. Ну дивіться, ось навіть в цього, дивіться, просто. Один значок. Ну я не знаю. Ну, подивіться на нього ніяк, на жаль. Як ти в них виграєш? Та ніяк ти не виграєш. Ну це просто якась жопа. Ну я не хто знає. Уже купив раз жизнь для большого турніра. Жема вже осталось там 50 штук, по-моєму, і все вже. Його проходить, це капець якийсь. Давайте подивимося, що там. Так, приходить награда за гладіатора золотая. Потягнув я на 3300. Так, там чуть-чуть не хватило до 3400, щоб зробити показатель. Так, що тут у нас? 15 приманок всього-навсього дають. Так, понятно. Так, ну ось тут 3400. Ну, у мене тут 1373. Визов у нас на Умбріну йде. Стандартні награди такі, як і вчора. Ай, да. Все, остання життя в большому турнірі і тоді вже капець. Тобто вже ну, ніяк не виграти. Ой, так, що тут у нас дають? 25 приманок дають. І все, да? І все, ребят, 25 приманок дають, і на тому капець. Тобто вони, ну, ніяк вообще, ну, не поможуть. Давайте зараз подивимося, наверно, рибацьку битву. Що у нас у рибацькій битві? Да, продають приманки аж бігом. Тобто хочете скупляйте. Ну, звісно, ребята тащать по 11 тисяч у большому турнірі, це капець. Не перекидаєш їх аж ніяк. Як не старайся, а все одно нічого їм не зробиш. Так, рибацька битва, нічого інтересного, фарма тут ніякого немає. Так що теж не виграєш. Два раунди це 100% буде. 100% два раунди. Так, 5 жемів у мене осталось всього-навсього. Ні, ну і спеціально риби, ребят, я довольний, що я не почав це збиття грати на основі.
Труце була б жопа. Ну, спеціальна риба це капець. Це слів усіленій. Страшний. Тим більше більший турнір іде із новою і спеціальною рибою. Це убой. Тут розумієте, в чому прикол, що і усіленій багато має, ну, на цьому, ну, як относительно багато на цьому аккаунті. І то трудно іграти. А що там сказати про аккаунт, який там по 100 усілень у мене на основі, і треба отак і грати. Ну, то це капець. Це треш якийсь. Да, без удочки туго йде. Так, 10500. Не буду більше шукати, то що смисла ніякого немає. 9 секунд осталось, все на все. Покажу даже перше місце. Отлично, хоча б десь перше місце взяв. Так, а скільки нам треба взагалі проходити там? Так, тут немає рибацької, да? Ні, тут куча серій. І все. Це в нас тут походу, да? Рибацька битва. Да, тут рибацька. Два рази перше взяти, пройти більший турнір, який не пройти, звісно ж. Ну, жорстко, жорстко, ребята, якщо чесно, я не знаю. Що у нас тут за рейтинг дають? Ну, за рейтинг нічого інтересного не дають. Ладно, зараз я ще раз попробую зіграти в рибацькій битві. Так, опа, на раунд 1 уже гладіатор у нас. Ну, значить, в другому раунді буде нова риба, да? Я так думаю, що примерно повинно так бути. Кстати, а нам удочку дали на нього чи ні? Та хоча мені все равно, чи дали, чи ні. Так, отлична добича. 10 300. О, ребятки там тоже. Блін, і другий раунд теж він. Ну, це, звісно, з перебором вони зробили два раунда на одну ту саму рибу. Жорсткі, ребята, жорсткі. Ну, то понятно, значить, у другому раунді постійно буде спеціальна риба. Ясно. Давай вже. Так, сколько на почках? Даже 11 звезд. Не впіймав даже на 12, хоча показувався на 11 200. А так от іграти без удочки. Так, 10 600. Приходить наградка, забираємо. Платінова награда. Удочки. Що тут по 50 даже усилення дають. І 25 приманок, які нічого нам не поможуть, вообще ноль. Так, дивимося далі, що там у нас за награди. По рибацькій битві тут уже небагато осталось, просто Кейптаун 3400 за сложно потягнути. Далі Гладіатор на 13 звезд. Ну це ребята реально вже бушують прямо з такими показателями. Ну, да, звісно. Жорсткий, жорсткий, 11 500 потягнути, ну да. Ні, аби вони зробили, щоб там можна було щось пофармити десь, то я ще понімаю. Ну а так, ну як ти виграєш? Та ніяк ти не виграєш. Тим більше, де удочка на спеціальну рибу?
Кстати, в субботі вона є? Немає походу в субботі. Ну да. Тобто іграйте так, як самі хочете, да? А ну в большому турнірі теж немає. Удочки на вибір є. Ну да, тут теж немає. Іграйте так, як хочеш. Ну, по-другому тут точно не скажеш. Ладно, сейчас еще раз сыграю в рыбацкую битву. А потом продолжим большой турнир проходить. Конечно, ребят, ну, проходить большой турнир из цієї риби, це катастрофа якась. Ще продачу немає і бонуса немає на неї. І жемчуга немає, щоб його потягнути. Да, все проти мене, так сказати. Так. 10-100. Страшно заходити у більший турнір, тому що тільки заходиш і тобі постійно віп, то із тими страшними значками попадаються, де топові. І стрьомно, звісно, туди заходить уже, якщо чесно. До половини більшого турніру якось проходилось нормально. Там попадаються ребята такі, як і я. Тобто після половини турніру все, так як на підбор. А іменно в чому прикол, що довго починає шукати дуже. Якщо вже починає дуже довго шукати, то вже все показує, що значить, зараз вам підшукають якогось топового. Отак от вони стараються вас у більшому турнірі підстраюють так, щоб ви проіграли. Інтересно вони там зробили. Так, є. Рибацька битва. Ну, тут ще багато проходить. Три рази аж треба іграти. Давайте зараз попробуємо таки уже ж. Даже если и проиграю, ну проиграю, то и проиграю, ну что сделаешь. Так, то, о, ну бачите, вип, ну блин, ну ребят, ну как тут можно играть, ну я не знаю просто. Обратно тебе дают вип, поляк, ну как так, ну ребят, ну блин. Что, немає других, больше никого немає, чи что? Нет, только треба випа подшукать тебе. Аби того виграти, аби того виграти, жесть просто. Ну, вроді би 10700 потягнув, більше я не потягну, це точно. Ну, максимум це 10800, не більше. Якщо мгновенно є, то поймає. Ну, ребят, чисто повезло, реально. І ви дивіться, ну... Що останній грав без клана, що цей грає без клана, ну це якось странно. Так, ладно, забираємо цю награду. По 25 усилень. Ну і далі у нас вже болі-міні. Так, удочки там. А ну-ка. Нерви одні з цієї гри. Так, 9 уровень і 10. Значить, мені треба просто ще раз виграти. О, а цю можна і не забирати, да? Понятно. Ладно, зараз я чуточку відвлікуся, десь на щось друге, тож реально не можу так підряд проходити. Так, Умбріна, ну серії це жесть, звісно. Це треба буде позже проходити усе. Ну, зараз давайте поймаємо, я не знаю, якусь рибку. Цель, звісно, 7500, я думаю, це не виповнить їх. Криватий юрляк. Зараз подивлюся, яка в мене взагалі там є. 7448, ну 7500 я не потягну. Так...
Вчера, кстати, склепав удочку семерку. Дособирав такі удочки і склепав таку сімірочку. В принципі, яка непогано допомагає. 3348. А, кстати, дивіться, в неї є бонус. Отак от. Ну, це, кстати, не допомагає мені. Сім 200 показує. Ну, 7500 дуже великий показатель. Не знаю, чи шанс у мене є потягнути. Ну, 7200 показує, да? Більше поки що я не бачу. Так, зараз по-быстрому також пробіжусь по других рибах. Заскочимо в большой турнір і, наверное, я буду заканчувати, щоб відео довго вам не затягувати. Ой, так, є цей показатель. Так. Дальше опускаємося у нас. Римський морський ліч. 3. Ух ти, йо-моє, 3400 теж хотять. Да, ну 3400 не буде його. 3200 хоча б я був поймати. Так, 3300 рекорд колись був у мене на нього. Так, 3100. Тисячі триста. Немає просто на нього бонуса. Якщо був би бонус від ліцензії, то я думаю, може б і потягнув на 3400. Так, жема немає, так що без жемчуга не потягну. Так, 6900. Там, да. Наверное, и пытаться даже. Даже, наверное, пытаться без него не стоит. Перекидал. Я даже не могу его перекидать. Просто поймать на 3300. Что значит бонус? А ну, вот сейчас попробую. Може, хоча у нас работає. Нетушки, не работає ніяк. Двінадцятка йде. Ну, все, продув. Дуже довго, ребят, дуже довго ти закидаєш, і воно поки сработає. Ну, все, програш нафіг. Так. Продув. Серія, блін, 7 побід. Я, йо-моє, блін. Фух, так, ладно. Да, придется кубки сливать, то что без слива кубков я серии не сделается точно, аж нияк. Ладно, заходим в большой турнир. Пробуем, последняя жизнь. Да, сливать 2700, конечно же. Ну да, ребятки, молодцы, норм. Дві 300, дві 900. Ну, де 3000, йо-моє. Да. Напряг, если честно. Даже на 12. О, це на 12 попалось.
Да, ребятки, вот так вот нас валять с вами, увігрілися. Если честно, ну реально, після такої не хочеться играть. То, що тебе постійно з кимось додають, ну це просто капець якийсь. Ребят, у мене ж уровень, ну не 200-й же, у мене 187-й уровень, ребят, і тут, і вони просто валять, мочать тебе. Ну я не знаю, це треш. Я хочу там пишіть, блін, ти ниєш і так далі, ну я не можу так грати. Фух. Ладно, ребят, всем удачи там в игре и пока.